Майже весь світ вбрався в синьо-жовті кольори. До кривавої річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України цивілізованим світом ширяться багатотисячні акції на підтримку нашої незламної держави. Німеччина, Швеція, Норвегія, Латвія, США. З площ світових столиць лунають заклики зупинити країну-агресорку та гордо звучить український гімн. Як європейці та американці на знак єдності стають пліч-о-пліч з українським народом – далі в сюжеті. Підтримуємо народ України. Україна повинна отримати від світу таку допомогу, щоб мати можливість повернути всі свої території, включаючи Донбас та Крим, та виграти цю криваву війну проти російської держави-терориста. До річниці Великої війни в Україні під парламентом Норвегії зібралися українці та місцеві, аби підтримати у складний час наш великий народ. Учасники акції влаштували ходу з факелами та стягами до консульства РФ. Деякі будівлі Осло підсвітили синьо-жовтими кольорами, а звідусіль лунали українські пісні. Мої очі наповнюються сльозами. Тому що я назавжди запам'ятаю те, що 24 лютого Путін та Росія напала на Україну. Я знаходжусь тут серед українців, серед норвежців, які можуть заспокоїти, які підтримують, які допомагають нам. Спасибі Норвегії, спасибі всьому міру. Ще одна масштабна акція підтримки пройшла у столиці Швеції. Під час демонстрації у Стокгольмі активісти влаштували перформанс про війну. Виступала українська виконавиця. Шанували хвилиною мовчання жорстоко вбитих Росією українців. Чим більше буде людей, тим більше, наприклад, Швеція буде бачити, що українці борються за себе, борються за свою свободу, за свою незалежність. І тішуся тим, що Швеція на сьогодні сказала, що передасть 10 леопардів. Це супер, це класно. А в Берліні українці зібралися у центрі міста під російським посольством. Тут пташка з Азовсталі Катерина Поліщук, сидячи на залишках російського танку, заспівала пісню «Символ українського спротиву». А в Латвії одними піснями не обійшлося. У Ризі біля посольства Росії встановили опудало Путіна. Кожен охочий міг підійти та забити в нього цвях. Не стихають мітинги на підтримку України й у Сполучених Штатах Америки. У столиці США в Вашингтоні активісти скандували патріотичні гасла під посольством РФ. А у Нью-Йорку в синьо-жовті стяги одяглася Таймс-сквер. Мітинг на підтримку України пройшов і у Сан-Франциско. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».